В Німеччині палко обговорюють скандальні відеоролики. На одному схожа на Ангелу Меркель жінка сидить на ліжку. Її, застібаючи блискавку, цілує молода дівчина. На іншому відео схожа на Меркель жінка стоїть біля вікна. До неї підходить подруга, ніжно обіймає і цілує в шию. Тим часом по радіо лунають новини про легалізацію одностатевих шлюбів у католицькій Ірландії. Ведуча нагадує, ще до 93-го року гомосексуалістів переслідував закон. Звичайно, це фейк. Роль німецької канцлерки цілком правдоподібно зіграла акторка-дублер. Провокаційні ролики – реклама нового журналу для лесбійок. Усім відомо, що Ангела Меркель не прихильниця одностатевих шлюбів. І тоді ми подумали, окей, якщо вона не хоче, то ми через сатиру і гумор самі зробимо її трохи причетною до цієї проблеми. Так і виникла ідея створити рекламний ролик, в якому Ангелу Меркель цілує жінка. Вся Європа ненавидить Меркель, всі, крім цієї жінки. І з таким коментарем видання опублікувало цю рекламу на своїй фейсбук-сторінці. В Німеччині скандальні відео викликали неоднозначну реакцію. Провідні німецькі ЗМІ цікавить передусім, а що скаже на це канцлерка? Це ж цікавить і редакцію журналу. Ми були б дуже раді, якби Меркель відреагувала з гумором. Принаймні, ми сподіваємося, що канцлерка не буде нервуватися. Це було б зовсім не круто. Але що Ангела Меркель насправді думає про свій лесбійський образ, невідомо. Представник уряду ФРН повідомив на прес-конференції, що у відомстві канцлерки взяли рекламу до уваги. Але від коментарів відмовились.